уяви, ми з тобою в студії, а начебто стоїмо на Софійській площі і дивимося лазерну інсталяцію на Софії Київській, на вежі. Так, саме таку інсталяцію мали можливість побачити гості Києва, гості столиці і жителі Києва, відповідно. І вся ця інсталяція демонструє історію України за 1500 років. І якщо така можливість була б у наших українських школах, то всі б учні знали історію України на 12. Ну, я б точно знав, бо, до речі, мені такої штуки не вистачало, коли я все вчив по підручниках. Ну, давай подивимося, як це все зроблено. І ким головне? А зроблено це українцям. І за скільки? Цей танок подивилось більше 30 мільйонів глядачів. Талант танцюристів та дивовижні спецефекти привернуло увагу усього світу. А це вже Джамала та її переможний виступ на Євробаченні. Тут теж набійшлось без шоу. І все це «Made in Ukraine». Хотілося розказати якусь історію при допомозі графіки, при допомозі світу. І от, собственно, на вот этих моментах і строївся весь номер. Переможну магію створювали тут, у звичайному офісі, працювали без перерви 2 місяці. Просто на основі трьохмірної моделі сцени создаємо віртуальними камерами, показуємо, як буде виглядати номер. І, наприклад, момент з мощним вокальним соло, коли в кінці вона вокруг в лучах світу, собственно, своїм пінням визиває енергію, да, і рождається це дерево. Це Юрій Костенко. Він більше 10 років тому разом з партнерами створив компанію Front Pictures, де технології переплітаються з мистецтвом. В шоу-бізнесі потрібно все время удивляти людей. І івент-агентство, рекламне агентство постійно в пошуку каких-то таких необычних рішень. І в останнє время це дуже часто візуальні рішення. Так як ми любимо робити необычні речі, ми дуже стремимося клієнту показати, що ми готові щось зробити вперше. Візуальні рішення або просто видовище, що дійсно вражають. Софія Київська, екран, площа, театр. Це технологія 3D-маппінг. Шоу, що відправляє глядачів в дивовижну подорож крізь століття, демонструючи найвеличніші і драматичніші моменти історії міста. Спочатку робляться трьохмірні моделі, потім придумується сюжет, що відбувається, і потім вже створюється трьохмірна анімація. Кожної сцени, звичайно, це 5-7 минут анімації, де потрібно... В даному випадку створювалася історія Києва. Неймовірно, але дивіться далі, шоу тільки починається. метрів квадратних, 52 проєктори, які об'єднують зображення від підлоги до стелі в єдиний 700-метровий екран, повний ефект присутності. Це інтерактивна галерея, і сьогодні тут відтворюють епоху відродження. Создали першу і поки єдину в Україні таку віртуальну відеогалерею, де картини з'являються не на стінах, да, якби висящі на ниточках, там, на гвоздиках, а, собственно, делаються з помощью проекції. Соответственно, можемо переміститися з помощью артмола в любую галерею мира. Компанія зробила унікальний кейс, підсоєднила вот это гигантское количество проекторів к одному серверу, і это как бы до сих пор в нашому технічному мірі до сих пор чудо. Саме силами Front Pictures декілька років тому і столичний планетарій перетворився на надсучасний. Раніше, щоб відтворити зоряне небо, використовували ось такі аналогові проектори. Тепер у космос буквально можна поринути, і все це завдяки технології Full Dome. Это целое направление, которое называется Full Dome, и в мире уже под это снимается кино, и делается какие-то там, ну, в общем, целое новое, начинается новая эра, без кадрового кино. Там, посмотрите, как это интересно. И идея возникла Киевский планетарий 5 лет назад превратить в цифровой. С цієї ідеї виникла наступна комп'ютерна програма, що дозволяє значно заощадити на обладнанні. Раньше один проектор для планетария стоил 50-100 тысяч долларов. Когда вы их ставите 6, то есть только проекторы стоят 600 тысяч долларов. А когда мы стали использовать бытовые проекторы, не требуя от них ничего, а цифровая система все сводила на одном компьютере, то, естественно, стоимость упала в разы.
Зараз свої технології продають по всьому світу. Основні ринки – Сполучені Штати, Японія, європейські країни та Китай. Планетаріїв тисячі по всьому світу, їх від десятків до сотні в кожній країні. Вони всі знаходяться в різній стадії розвитку. Над експериментами працюють в офісі, в міні-планетарії. У нього всього 4 проєктора, які формують зображення на куполі. Ну, все це управляється з одного комп'ютера, і зараз можемо побачити трьохмірне кіно. За місяць в середньому роблять до 10 проєктів. Це і сценічне шоу, і планетарій, і розробка програмного забезпечення. В шоу-бізнесі проєкти бувають починаються там із $500, так скажемо, да, коли потрібно, і буває там і 20-30 тисяч доларів стоїть якийсь там серйозний оформлення концерту. В області планетаріїв, опять же, є проєкти ціною в 5-10 тисяч доларів, бувають проєкти в 100 тисяч доларів. Але більша частина, опять же, там, как бы не наші деньги, так скажем, это оборудование, которое вкладывается. Так, сучасна магія коштує не дешево, але і враження того варті. І відкривають секрет. Найближчим часом їхню роботу можна побачити на цьогорічному Євробаченні в Києві. З ким та над чим саме працюють, не розголошують. Але обіцяють, це буде справжнє шоу. Спочатку Beatles почали виступати на великих стадіонах і невдовзі зрозуміли, що їх просто ніхто не чує. Так з'явився потужний саунд. Потім на концерти почали потроху додавати світло і лише після цього з'явилися екрани, які докорінно змінили культуру сценографії. Сучасна сценографія – це взагалі мистецтво, і де його межа, ніхто не знає. Ну, хіба що наші сьогоднішні гості. Ірина Животко, менеджер проєктів, і засновник компанії Front Pictures Юрій Костенко. Наші сьогоднішні гості. Доброго дня. Доброго дня. Коли я просипаюсь, першим ділом я п'ю воду і кормлю кота. Моє любиме время года – весна. Любимий город – Ізмаїл, в котором я родилась, і Київ, в котором я живу. Якщо б у мене була суперспособність, я би хотів літати. Моє головне достоинство, я вважаю, комунікабельність. Мой головний недостаток, що я іноді дуже довго приймаю рішення. Що собою являє ваша компанія? Зараз ми називаємо себе студією інноваційних технологій. Тобто ми займаємося всіми новими технологіями, але ограничуємо себе областю медіа. Тобто це обов'язково щось зв'язане з візуальними речами. І ще є таке вираження, яке ми часто говоримо клієнтам, що ми об'єднуємо креатив, іскусство і технології. Все змінилося у 2016 році, коли ви поїхали разом з командою «Джамали». На самом деле все поменялось в 2015 году, когда Ира вместе там, с нашей командой, командой наших американских друзей, мы сделали шоу для America's Got Talent. Так, да, это было в 2015 году, и вот мы выступали в Лос-Анджелесе в Dolby Theater. И вот именно это, мне кажется, сделало нас достаточно известными в Украине. Dolby Theater, где вручают Оскар. То есть фактически мы создали удивительную вещь, мы создали голограмму. Но вы сделали то, за что Америка просто розшаркується перед людьми і каже «Велком, ми хочемо, аби ви були і працювали з нами». Ну, а добре, а виступ «Джамали» на Євробаченні, як ви оцінюєте з точки зору там, ну, складності тих проєктів, які ви вже втілювали? Психологически самая большая проблема, да, то есть самая большая сложность – это психологически. Просто с Джамалом мы работали давно, это нельзя назвать коммерческими отношениями, это больше дружеские отношения. И поэтому, когда я увидел, что Джамал участвует в отборе, я просто написал Игорю Тернопольскому, продюсеру, совершенно в шутливой форме в мессенджере, в Фейсбуке, что ну что, как бы делаем контент. Он говорит, почему бы нет, делаем. И мы просто влились в эту команду на этапе еще до финала, как бы мы уже обсуждали, что будет, возможно, если мы пройдем на Евровидение. Буквально пару месяцев до того, как Украина розкриває свої двері перед Євробаченням, головним пісенним конкурсом Європи. І ви, я так сподіваюся, будете залучені до команди організаторів. Це великий шанс Україні показати себе, свій творчий потенціал, свой там даже технологический потенциал, где это возможно. Соответственно, мы в плотном контакте и пытаемся по максимуму познакомить, искать и участвовать в процессах, в которых мы можем участвовать. Именно создание видеографики для экрана. Ну, тоді я не знаю, як ти, а я спокійна щодо українського варіанту Євробачення. Не, волноваться не стоит совсем. Это машина, это конвейер, который существует уже очень-очень много лет и которая знает, то есть люди, которые там этим занимаются, они знают, что они делают, будет как красиво. Они это делают. Будет красиво, будет замечательно. Спасибо. Спасибо.